Бий, знімай штани, пригнічуй фізіологічні потреби. Українські вчителі самовіддано пишуть нову педагогічну поему сльозами закатованих учнів. Одного учня вдарила по обличчю, з іншого стягла штани, а за школяркою підглядала в туалеті. О, господи, це ж звучить як класичний зміст фільму для дорослих. На Хмельниччині батьки звинувачують вчительку у приниженні дітей. Давайте весь цей треш розберемо по пунктах. Процес знімання штанів або спускання штанів, як там все це називалося, він мав місце. Це каже директор школи, до якого прийшли обурені поведінкою вчительки батьки. Знімання штанів або спускання штанів. Бідний директор не може визначитись зі словом «знімання» чи «спускання штанів». Явно боїться помилитись. Мабуть, теж бував на уроках у цієї вчительки і знає, що буває за лексичні помилки. Штани, каже вчителька Марія Степанівна, впали самі. Розповідаю, як це було. Вийди, будь ласка, за парту і подумай про свою поведінку. Підняла дитину, так? І відповідно, що там зачепились ці штани, там, ну, нехай сантиметр. Ну, а це не було зняття. Самі впали, друзі, розумієте? Просто як президентський рейтинг Петра Порошенка. Та скрізь таке трапляється. Особливо в класі, де стоять такі страшні парти з гострими кутами, за які штани можуть легко зачепитися. Може, і в туалеті ця дива вчителька просто в дверях зачепилася. В туалет із ученицею Євою, каже вчителька, не заходила. Просто підглядала у вбиральню за рогу. Я стояла на коридорі і з коридору не заходила. Судячи з літературного формулювання «стояла на коридорі», ця вчителька української мови опинилася у школі випадково. Мабуть, все життя мріяла працювати у жіночій колонії, але її методи виявилися зажорсткими навіть для такого закладу. От і знайшла роботу у Волочиській школі на Хмельниччині. Але тут здалеку я бачила, так, що дитина це робить чи ні. То дитина мала сходити в туалет при вас, чи як? Тобто, так я дійсно хочу, ти не обманюєш, тому що це вже вп'яте, в який раз, за такий короткий проміжок часу. Цікаво, що на думку вчительки могла робити там 9-річна дитина? Розпочати громадянську війну? Читати «Майн камф» в оригіналі? Дивитися з смартфона фільми «Гаспара Ноє»? Це вже вп'яте, в який раз, за такий короткий проміжок часу. Марія Степанівна, та на ваших уроках так страшно, що можна і по 10 разів сходити. Ось, наприклад, чому. Побачила, що він зробив помилку. І вдарила йому рукою в обличчя. Коридорчик вивела, витерла, дала витерти носа і каже: Ваня, щоб ти зрозумів, помилок робити не потрібно. Як виявилося, у поліції є вже дві справи на антимері Попінс. Але директор звільняти вчительку не став. Лише виписав догану і чекає на рішення суду. А поки лише усунув її від викладання в тому класі, де вона знімала штани з дітей та хлопчикові розбила носа. Інша педагогиня від Бога відзначилася у Львівському ліцеї. Вчителька відмовилася брати на екскурсію хлопчика, бо на попередній його знудило в автобусі. Викладач говорить: ти не поїдеш, бо ти ригаєш. Я тобі вже про це казала. Ти не поїдеш, тому що ти ригаєш. А ти не поїдеш, бо ти букву «Р» не виговарюєш. А ти не поїдеш, тому що ти некрасива. А я не поїду, тому що мені взагалі не можна працювати з дітьми. Тому що в мене немає мізків. Пані викладачка сказала: я не буду прибирати ваші ригачки. Ніхто не буде ригачку збирати і переносити. Без коментарів. Немає мізків зовсім. Моя дитина прийшла зі школи і сказала, що її називають ригачкою. Одним словом, в цих школах все чудово. Фізичне насильство, знущання та приниження. Все, як Макаренко вчив.